Двигун не працює, не заводиться. Вентилятор дує. Так, привіт. Зняв я плату управління самим двигуном. Поспішив, не зняв на відео, я випаяв оцю саму мікросхему драйвер. Вона от стояла тут, отак якось. Я її випаяв. Що я побачив, яка проблема, що тут не так з самим драйвером. При продзвонці оцієї мікросхема, до речі, покажу, яка вона. Не видно напису. Це є EGCM04G60HA. Я підпишу. Тут управління двигуном є трьохфазний. Оце вихідна частина. Якщо дивитися по самій, я розібрався з даташитом, дивитися по самій схемі, як воно підключено. Оцих три крайніх ножки, раз, два, три, вони йдуть у нас на мінус конденсатора. Діодний міст і мінус конденсатора. І три фази вихід на сам двигун. Раз, два, три. Вони є підписані. Оцих є три виходи. Це є вихід на сам двигун. Тепер дивимося по мікросхемі. Включаємо тестер режим продзвонки. Будь-який цей вивід. Вони є з'єднані між собою. Беремо будь-який з них, цих трьох, і зараз треба ближче, бо не видно. Чик. Вивід 1, 2, 3, це є мінус. І далі 1, 2, 3, це є три фази. Ця фаза є закорочена. Тут показує, зараз покажу. Чик, мінус. Показує, це напевно діод всередині стоїть, 500. Також нормально. А третя фаза є закорочена на мінус. Маємо КЗ. Відносно цього виводу так само. От і все, тому не запускається сам двигун. Я замовив з Китаю мікросхемку. Мікросхемка прийшла мені в звичайному пакетику в пінопласті. Купляв її дорожчу, тому що на Алі є дешевші варіанти. Але це якісь пишуть люди по відгуках, вони приходять в термопасті, паяні, ще щось. Оця коштує, не пам'ятаю скільки. Я залишу ссылку в описі. Я от її замовив, зараз ставлю її рядом з цією. Раз, два, три, три виходи між собою дзвоняться. І беремо тепер кожну фазу. Кожну фазу окремо. 500 з копійками, 500 з копійками. І оця третя також 500 з копійками. Тобто проблема в самому драйвері. Зараз я заміню цей драйвер, відкручу за термопасту, запаяю, поставлю і буду пробувати ставити на двигун. Сам драйвер я от теж подивився, перевірив, надіюся, що все решта живе. Так, те, що я перевірив, то більше нічого згореного немає. Тільки закорочено на мінус вихід. Тут всередині в драйвері є три транзистори на виході. І ці три транзистори це є три виводи, які йдуть на сам двигун. Цей
Ну, там типу BLDC двигун стоїть, ну, компресор в холодильнику. Він маленький, але досить потужний. Все, працюємо. Повна свіженька термопаста. Хо-хо, яка вона гарна. Тоненьким шаром наношу на мікросхему. Дуже товстим шаром не потрібно, тому що товстий шар тільки перешкоджує тепловідводу. Термопасту китаєць прислав таку повну термопасту, ще не приходила така повна баночка. Ссылку на цього продавця, на цю термопасту я залишу також в описі. Я думаю, достатньо буде. Так. Не забуваємо цією стороною сюди, цією сюди. Притискаємо. Гарно втискаємо, щоб все лишнє вилізло і вона гарно пристала максимально до радіатора. Стала як рідна. Зараз немає в мене світла вдома, сиджу на акумуляторах, сонячна панель невеличка, акумулятора, і зараз працюю від опса, і він пікає. Сонячна панель вдома, це може і воно себе невідомо чи окупить, але мені для роботи взагалі дуже зручно. Світло хай там не так часто і не стає його, але все-таки воно не стає. Не стало світло, я собі включив упс. Спокійно працюю. Акумуляторів небагато, але на якийсь час мені вистачає десь до пів кіловата потужності, я маю запасу. Можу день пробути фактично і без мережі. Можна включити і ноутбук, інтернет включений, паяльник свій включив. І все, воно працює. Плату управління я вже самим двигуном ставлю на місце, так як я її знімав. І зараз буду пробувати включати холодильник. Дивитися, що з того вийшло. Той дросель не тримається. Тудом! Є, загодів. Компресор запустився. Ура! Чути, як він жужжить. Все працює, супер. Лампочка вже слідьот, видно, що не моргає, не видає помилки. Пищить він, тому що нема температури в холодильнику.
Так, 19. Допустим, тут плюс 5. Погано видно. І все. Холодильник буде працювати. Ой, дуже добре, що воно запрацювало. Зараз я його протестую, прожену. Як він морозить, як він все працює, і буду віддавати клієнту. Дякую за перегляд. Всім, кому сподобалося, ставте лайки. Підписуйтесь на канал, буде ще багато ремонту. Можливо, цікавого для вас, не цікавого, щось для себе почерпнете. Всім па-па, всім успіхів в ремонті холодильників. В цьому холодильнику можна міняти оцей, сам драйвер, цю мікросхемку управління двигуном, і воно працює. Тут, в принципі, проблем нема таких особливо. Жужжить він.